На повороті з вулиці Леніна на вулицю Паризької комуни не розминулися мікроавтобус «Рено» та «ЗІЛ». Водій останнього розповідає, їхав у напрямку центру міста головною дорогою. Тож, за усіма правилами, «Рено» повинен був його пропустити. Вони в одній минуті вискочили, бачите ситуацію. То я трошки почав притормажувати і роляв право, думаю, вони вже проскочать. Я щоб, може, не тормозив, то би їх добре вдарив, бачите куди. А так думав, чи чого, а вони от все навлізли мені. Обидва транспортних засоби отримали механічні пошкодження. З людей ніхто не постраждав. За висновками експертизи, водій «Рено» знаходився у стані алкогольного сп'яніння.